Подождите, я с ночной смены с работы. И вогні, і окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Зачекайте, зараз я кому то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого. Вона в країні милій. І лани широко, полі. І Дніпро, і круче, було видно, було чути. Як криве ревуче. І плину до самого неба. До самого Бога. А до того я не знаю Бога. Погайте та вставайте. Кайдани порвіте. Разом за свою кров'ю. Волі окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пам'янути. Не злим, тихим словом.